Вітаю вас в ефірі. Програма «Цей день» з останніми новинами в студії Юлія Вітряк. Починаємо з таких тем. Щеплення всім бажаючим. Зараз ми вакцинуємо вакциною CoronaVac, сертифіцированою і одобреною європейським сообществом. У Кривому Розі триває масова вакцинація. 80 років тому. Треба пам'ятати, що саме наші земляки, українці, разом з іншими визволяли світ від нацистської чуми. 22 червня городяни традиційно зустріли біля міських меморіалів Другої світової. ЗНО позаду, ЗНО попереду. Ті, хто з причин незалежних від них самих не могли потрапити в ці дні на пункти тестування. Дати додаткової та підсумки основної сесії. Трояндовий схід на університетському подвір'ї. Думаю, що кожен буде долучатися до того, щоб не тільки висадити, але і слідкувати, поливати. У незвичний спосіб провели Всесвітній день біженців у Вищі переселенці. Вперше за тривалий період у Кривому Розі не зареєстровано ані нових випадків COVID-19, ані летальних. Масова вакцинація криворіжців від коронавірусу триває. Наразі провакциновано понад 36,5 тисяч криворіжців. Цієї суботи працював черговий пункт щеплень. Усіх бажаючих вакцинували китайським препаратом CoronaVac. Про особливості процесу – далі у сюжеті. Хто останній на вакцинацію? На годиннику ще немає й 9, а пункт щеплення вже оточений охочими вакцинуватися. Озброїтися суперсилою проти COVID-19 криворіжці цього разу могли в 4-му центрі первинної медико-санітарної допомоги. Зараз ми вакцинуємо вакциною CoronaVac, сертифіцированою і одобреною європейським сообществом. На сьогоднішній момент заплановано більше 100 чоловік, але ми готові прийняти всіх бажаючих, хто сьогодні до нас прийде. Що важливо в організації таких пунктів? Географічна приналежність не відіграє значної ролі у можливості отримати дозу вакцини. У медичному закладі вистачає необхідного для проведення масової безкоштовної імунізації. Тож охочих чимало. Привела мужа, сама є теж доктором. Вакцинирована вже дважды. В любом случае профилактика формирования коллективного иммунитета намного более поднимает проценты. То, что человек, если заболеет, перенесет эту инфекцию намного легче, чем те, кто это не сделает. Спочатку – огляд і опитування. Після – власне процес щеплення, вакцинація. Його проводять за умови надання паспорту та коду. Це дозволяє зареєструвати особу в системі для подальшого отримання ковідного паспорту. Вони звертаються до сімейного лікаря після двох повних вакцинацій. І сімейний лікар видає їм паспорт на жовтому бланці, і вони можуть з цим паспортом, сертифікатом виїжджати за кордону. Медики нагадують, інтервал між двома щепленнями – 28 днів. Все пройшло дуже добре, ніяких скарг не було. І запрошуємо наступного разу також. Слідкуйте за анонсами на наших сторінках, коли буде наступна вакцинація масово відбуватися в нашому закладі. Активно триває процес вакцинації пріоритетних груп. Медики, педагоги. Представники цих професій переважно йдуть вже на завершальне щеплення. Амбулаторії криворізьких центрів по черзі беруть естафету центрів масової вакцинації. Ми вже провели майже 7,5 тисяч. Із них, звісно, основна маса первичних, але з тим, що у вакцини Pfizer, Comirnaty, у них не длительний срок ревакцинації. Да? От якщо AstraZeneca, ми почали тільки ревакцинувати тих, які були вакцинировані в марті, да, тобто великий проміжуток, то тут вот 3 тижні назад ми Pfizer вакцинували, і тепер знову, тобто, ну, цифра, тобто, кількість людей, які отримали вторую, відповідно, буде швидше рости. Тим, хто реєструвався на держпорталі в Дії, фахівці радять попередньо звертатися до сімейного лікаря або до найближчої амбулаторії. Когда мы получаем данные из Дії, увы, у нас такой доступ. Вот мы последний раз получили информацию в таком виде, там 5 тысяч человек написано, город Кривий Рог, а дальше имя и номер телефона. И мы все 7 центров получили вот такой список на 5 тысяч человек. И, то есть идентифицировать очень сложно. И люди нервничают, потому что одному и тому же получается звонят 3, 4, 10 раз, а кому-то вообще ни разу не позвонили. Поэтому, уважаемые жители, если вы записались в ДИИ, лучше еще раз подойдите или обратитесь к семейному врачу или в амбулаторию, и это будет быстрее и проще. Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.
День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. Сьогодні в Україні відзначають знакову дату в історії нашого народу. 80 років на теренах Радянського Союзу розпочалася тривала боротьба проти нацизму. Війна забрала десятки мільйонів людських життів. Пам'ять про тодішні події зберігають наступні покоління. У Кривому Розі чимало знакових місць і свої традиції вшанування. 67 пам'ятників братських могил, півсотні меморіальних дошок. Такий потужний скорботний фонд пам'яті, присвячений подіям Другої світової війни, зберігає Кривий Ріг. Чи не кожна визначна дата особлива для мешканців, що приходять до братської могили у парк залізничників в Довгинцівському районі? Наш район придається скорбі за тими людьми, які освобождали наш район, наш город, і приходять сюди возложити цвіти. Хотілося б дуже, щоб приходила молодь. Це святое місце. У братській могилі поховано 144 бійців-визволителі міста та 34 підпільники. Їхній внесок у наближення перемоги над фашизмом символізує героїчний подвиг мільйонів визволителів. Треба пам'ятати, що саме наші земляки, українці, разом з іншими визволяли світ від нацистської чуми. І пам'ятати, скільки мільйонів життів ця війна забрала. Я впевнений, що немає в нашому рідному місті родин, де не зберігалося як пам'ять про героїчні подвиги своїх рідних і близьких. І наше найголовніше завдання – зробити все можливе для того, щоб в Україні настав мир. Матері не плакали, а діти росли щасливими і здоровими. Бажаю всім мира і добра. Сьогодні у Довгинцівському районі проживають 8 безпосередніх учасників бойових дій у Другій світовій війні. Олексію Черевку майже 94. 22 червня 1941 року навічно лишилося в пам'яті ветерана. Я якраз пастухом був у колхозі. У 12 часов заганяємо сход, а там говорять, війна. Вооружені сили є, попав у 45-му году, у февралі місяці. Я не проходив курс молодого бойця, я одразу пішов на фронт. Згадували сьогодні воєнне лихоліття і в Саксаганському районі. Представники районної та міської влади, громадськість, діти війни зібралися біля пам'ятника 118 працівникам рудоуправління імені Кірова, що загинули у роки тієї війни. Я родилась в канун війни. Мені 81, і ну, я так не пам'ятаю, а зі слів батьків, мами, вона мене пронесла, так судьба сложилась через всю війну. І ви знаєте, я їй так благодарна, що в таке лихолетие, і вона мені сохранила життя. От я зараз радуюсь житті, сонцю, у мене діти, правнуків четверо, так що життя продовжується. До меморіалів Другої світової війни лягли квіти – традиційний символ подяки нащадків полеглим у буремні роки. Пам'ять про них зберігають 50 фронтовиків, що нині мешкають в нашому місті. Іван Проводов, Костянтин Сологуб. Цей день. У селищі Зоря, що знаходиться на території Глиювацької територіальної громади, відбулася церемонія перепоховання 21 бійця Червоної армії. Всі вони загинули під час сумнозвісного, жорсткого 40-хвилинного бою поблизу Недайводської балки у листопаді 43-го. Фрагменти тіл та військові атрибути минулого року знайшли представники міської пошукової групи «Пам'ять нащадків». Не дай вода. У листопаді 43-го тут велися запеклі бої. Більше 6 тисяч солдат і офіцерів поклали своє життя на полі битви. Багато хто з них досі спочиває в цій землі. Фрагменти тіл інших і нині знаходять криворізькі пошуковці. В районі села Недайвода 16 бійців були знайдені. Це 213-ї стрілкової дивізії на одному полі. Їх тоді загинуло 14 листопада 22, але нам вдалося знайти із 22 16. Поле ще недопрацьоване, я думаю, цьому році ми його допрацюємо. От. І 5 бійців були знайдені ну, недалеко від цього поля. Це бійці 44-го гвардійського стрілкового полка. Визначити належність бійців до цих військових підрозділів допомогла одна медаль за відвагу. Вона належала старшому сержанту Олексію Орлову, уродженцю Воронезької області. Історики впевнені, це не остання знахідка пошуковців. Бої були дуже страшні, дуже жорстокі. Село Недайвода переходило 6 разів з рук в руки, воно там трошки далі по цій балці, а по цій балці наші відступали. І отам, от де посадки розташовані, сюди наші відходили. Ну, німці застосували тут вогнеметні танки, багато наших солдат спалили.
Сьогодні фрагменти тіл 21 бійця були перепоховані біля братської могили у селищі Зоря. Дуже прикро, що в ті далекі часи були тут такі жорсткі бої в Недайводі, в Зорі. Це був початок визволення міста Кривого Рогу. Тому ми, як відповідальні мешканці міста Кривого Рогу, знаходимося тут. Буде прикладом, в першу чергу, для підростаючого покоління, прикладом героїзму, прикладом мужності, як потрібно відстоювати свій край, як потрібно боронити свій край, як потрібно здобувати перемогу. Лунають залпи на честь загиблих бійців. До монументу покладають квіти. Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день. П'ятнадцятого червня в Україні завершилася основна сесія ЗНО-2021. Фінальним став іспит з географії. Як минуло тестування у Кривому Розі? Чи всі учасники зможуть претендувати на вступ до вищого навчального закладу? І коли стартує додаткова сесія, дізнавалися наші журналісти. Хвилювання і недоспані ночі позаду. Попереду результати всіх предметів ЗНО і вступ до вишу. Цьогоріч майбутніх абітурієнтів міста приймали 34 пункти тестування на базі навчальних закладів освіти. Труднощів з процедурою проведення тестування не було, розповідають у департаменті освіти і науки. Утім, правила ЗНО порушували самі учасники. Маємо 10 зафіксованих випадків запізнення. Троє осіб прийшли без документів. Ну і саме неприємне – це те, що під час технологічних перерв були вилучення через наявність заборонених технічних засобів. Таких учасників було четверо. Вони позбавлені, як то кажуть, цьому році здавати документи для вступу у вищі навчальні заклади. Ті, хто з поважних причин не змогли взяти участь в основній сесії зовнішнього незалежного оцінювання, матимуть можливість випробувати свої сили на додатковій сесії. Вона пройде в Дніпрі з 29 червня і триватиме до 14 липня. Результати будуть відомі до 23 липня. Хто міг зареєструватися? Це ті учасники, які в день основної сесії ЗНО брали участь у міжнародних або всеукраїнських заходах. Це ті, хто з причин, незалежних від них самих, не могли потрапити в ці дні на пункти тестування. Або ті особи, які не змогли завершити процедуру ЗНО через поганий стан здоров'я під час написання своїх робіт. Водночас, підсумовуючи результати основної сесії ЗНО, експерти спостерігають невтішний рейтинг з математики. 31% учасників не змогли подолати встановлений мінімальний поріг. Бали з інших предметів, таких як хімія, іноземні мови, фізика, учасники вже також можуть побачити на спеціальних інформаційних сторінках. До 25 червня повідомлять бали з української мови та літератури, історії України і біології. До 30 червня стануть відомі результати з географії. Юлія Вітряк, Валерія Косигіна. Цей день. Трояндова мапа – новий символ вишу переселенця. Сьогодні в Донецькому державному університеті внутрішніх справ України пройшли урочистості з нагоди Всесвітнього дня біженця. Про символізм і життя з чистого аркушу – далі. 20 років у світі відзначають День біженців. Не так давно ця календарна дата стала по-особливому близькою і для українців. У цей день піднімаються гуманітарні, юридичні та соціальні питання. В Донецькому державному університеті внутрішніх справ пройшла низка заходів з програмою у кілька етапів. Перший – це гуманітарна допомога для людей, що знаходяться у МКП. Другий етап – це висадка червоних троянд у вишу переселенцю як символ Донецьку. І третій етап – це буде нагородження громадських активістів і просто представників активної громади, які щось зробили хороше для ВПО біженців. На подвір'ї вишу переселенця з'явилася імпровізована трояндова мапа. Назви рідних міст гостей і господарів заходу, для яких Кривий Ріг став домом, відтепер розмістились на території університету.
Науково-педагогічний склад, адміністративний склад в більшості свої – це представники з Донецького регіону. Крім того, у нас навчаються курсанти, студенти та слухачі єдиної заочної форми навчання, також з Донецької та Луганської областей. Думаю, що кожен буде долучатися до того, щоб не тільки висадити, але й слідкувати, поливати. І, думаю, на наступний рік ми вже побачимо дуже гарний розарій. Від початку бойових дій на сході країни Кривий Ріг прийняв близько 16 тисяч переселенців. Більшість з них сьогодні називають себе новими криворіжцями. Місто активно надає допомогу українцям, які почали життя з чистого аркушу. Міська влада на чолі з мером міста Константином Павловим дуже ретельно вивчає всі проблеми, дуже ретельно підходить до того, щоб надавати допомогу. Вже реалізуються проєкти по ремонту житла для внутрішньопереміщених осіб. За активну співпрацю і підтримку внутрішньопереміщених осіб сьогодні подяки отримали представники ДСНС, наукової, медичної та медійної сфер. Денис Пляц, Іван Баранов, «Цей день». Ви дивитесь програму «Цей день» далі у нашому випуску. Пам'яті видатного земляка. Він став в світовій політиці. Легенду української дипломатії Геннадія Удовенка згадували в день його народження. Крок до мрії. Такі праздники – це для них просто щастя. Благодійний бал, де здійснюються мрії особливих дітей від гуманів у Кривому Розі. Земляки, які створювали історію держави. Сьогодні виповнилось 90 років з дня народження видатного криворіжця Геннадія Удовенка, українського дипломата і політика, народного депутата Верховної Ради трьох скликань, 52-го президента Генеральної асамблеї ООН. У день ювілею представники громади міста поклали квіти до меморіальної дошки відомого діяча, яка встановлена на одному з будинків Першотравневої вулиці. Вихідцями з Кривого Рогу є чимало легендарних людей праці, а також діячів інших сфер. Серед них є дипломат від Бога. Саме так яскрава постать Геннадія Удовенка увійшла до історії. Життя земляка нерозривно пов'язане зі сторінками творення незалежної української держави. Завдяки його професіоналізму, енергії, інтелекту країна утвердилась на міжнародній арені, стала помітною на світовій політичній карті. Величезний авторитет Удовенка в середовищі ООН у 97-му році став плацдармом для поста президента 52-ї сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. У структурі ООН її називають Асамблеєю реформ. У цей час міцнів імідж всієї української дипломатії. Он оставил в мировой политике большой след. Продвижение внутренней политики Украины, чтобы она была понятна в первых кабинетах других государств. И в организации работы такой дипломатического корпуса Украины за рубежом, чтобы Украину узнавали, Украину понимали, Украиной считались. Вагомим є внесок дипломата і у внутрішні політичні процеси. Як міністр закордонних справ та парламентар трьох скликань Верховної Ради, він приніс на вищі щаблі державної влади нові традиції, засновані на принципах демократії. Основою життя і діяльності Удовенка була його власна формула трьох «П» – професіоналізм, патріотизм і порядність. Власне, те, чого часто не вистачає українській політиці. Добра людина. Ніколи ні на кого не кричав, голосно не говорив. Велика повага не тільки до людей, а поважав думки інших. І обов'язково, якщо вони є, гарні, він їх використовує в своїй роботі. Я багато був в Раді, знаю, як проходять ці засідання. І з 8 ранку він приходив на роботу, і до 8 він працював. А потім зустрічі з громадськістю ще до 10, іноді до 11 ночі. Геннадій Юсипович – кавалер орденів за заслуги 2-го ступеня, князя Ярослава Мудрого 5-го, 4-го і 3-го ступенів, нагороджений почесною відзнакою президента України. Сьогодні общественность Кривого Рога прийшла почтити пам'ять великого криворожанина Удовенка Геннадія Юсиповича, міністра іноземних справ, чоловіка, який представляв Україну в ООН, дійсно видаючася личність, особливого чоловіка, отличавшегося добротою, доступністю ко всім людям,
со своими принципами, идеями, идеалами. Кривому Рогу есть чем гордиться. Спасибо огромной общественности за то, что она помнит и чтит своих известных криворожан, которые прославили наш город и прославили Украину. Тетяна Васильєва, Владислав Талалай. Цей день. Більше фактів життя видатного криворіжця, українського дипломата і державного діяча Геннадія Удовенка розкажемо у програмі «Постфактум» вже цієї неділі о 20:30. Захист виставка. Вперше в історії факультету мистецтв КДПУ екзамен випускників бакалаврів з дизайну пройшов у незвичному мистецькому форматі. Кваліфікаційні роботи майбутні фахівці з візуального креативу презентували у стінах виставочного залу. За держстандартами української вищої освіти, подібні захисти кваліфікаційних робіт є традиційно відкритими. А щоб вони були дійсно публічними і збирали більше зацікавлених глядачів, дизайнери та художники-конструктори факультету мистецтв педуніверситету провели його у міському виставковому залі, надавши події культурологічного значення. Моя колекція називається «Feeling Good». Она в классическом стиле. Используются два цвета. Суть была в том, чтобы одежда была комфортной. Ее можно было использовать и в деловом образе, и выходить куда-то. Цю жовто-сіру колекцію для дівчат у майбутньому криворіжці ще побачать на конкурсах. А її автор, з успіхом впоравшись із захистом, нині вже задумується над організацією власного бізнес-проєкту. Майбутні роботодавці, стейкхолдери, вони можуть побачити наших студентів, наших випускників, якість їхньої виконаної роботи, їхнє напрацювання. Я думаю, вони їх зацікавлять і в подальшому наші випускники матимуть гарні перспективи і роботу. Дизайнерськими проєктами викладачі факультету задоволені. Дуже якісні роботи, дуже якісні захисти. Педагогічний колектив, він достойно тримає оцю марку і він в стані забезпечити якісну підготовку майбутніх дизайнерів для того, аби вони задовольняли всі потреби, значить, упорядкування середовища, поліграфічної продукції, наприклад, не тільки нашого міста, а й регіону і України. Аби навчання відповідало вимогам часу, університет оновлює матеріальну базу. Цьогоріч для занять дизайнерів закупили мультимедійні екрани та графічні планшети. Студенти цілеспрямовано поступають на спеціальність дизайн. Там три профілі є – дизайн одягу, дизайн інтер'єру, дизайн середовища та графічний дизайн. Ця спеціальність дизайн поряд зі спеціальністю образотворчого мистецтва, вона користується великим попитом, тому що наші учні, наші випускники шкіл, вони тягнуться до мистецтва і до прекрасного, і це чудово. Тетяна Васильєва, Денис Пляц, Олег Каплій. Цей день. Вечір п'ятниці у місті відзначився яскравою подією. У Палаці культури Мистецький вже вдруге пройшов благодійний бал «Крок до мрії». В ролі головних зірок світського рауту – особливі діти Кривого Рогу. Про підготовку і перебіг незвичного заходу – Ігор Кононенко. Червона доріжка, вишукані костюми, бурхливі оплески, урочистий музичний супровід духового оркестру. В цей день кожна дитина мала можливість відчути себе зіркою на справжньому рауті. У 21 столітті бал – це ще й веселі аніматори, трендова фотосушка щасливих миттєвостей та безліч подарунків. І це тільки початок особливого вечора здійснення мрії. Отакі праздники – це для них просто щастя. Настроєння шикарне, атмосфера шикарна, дітям дуже цікаво, заряд позитивних емоцій приповняє їх безгранно. Благодійний бал для особливих діток – це насамперед крок вперед. Змога довести, що в житті немає жодних перешкод для реалізації своїх здібностей і талантів. За дітьми – будущее нашого рідного міста і нашої країни. І сьогодні замечательний праздник. Сьогодні дійсно збиваються мечти. Всі діти стануть зірками. И я сегодня хочу поблагодарить всех, кто помогает таким детям, которых в нашем городе много. Поблагодарить родителей прежде всего, поблагодарить воспитателей, медицинских работников за то, что они помогают этим детям стать полноправными членами нашего общества. Мер відзначив, підготовка свята такого рівня – заслуга великої команди ентузіастів. У бажанні зробити свята для дітей об'єдналися доброчинні фонди і меценати, представники молодіжного виконкому, артисти.
Это уже наш второй опыт, мы уже проводили 2 года назад. 250 человек запрошенных, желающих было намного больше, но мы соблюдаем еще до сих пор нормы карантинные, и 16 у нас участников. У меня у самой детки есть, мы учим их доброте, милосердию. Прекрасно брать на себя обязательства и ответственность, сделать каждого ребенка немного счастливее, радостнее, дарить свою любовь. І ось вона хвилююча мить, як у справжній касі, мрії починають здійснюватися. Хтось отримав бажаний каркасний басейн, хтось – знаряддя для занять скандинавською ходьбою. Всі разом скуштували святковий торт, презентований мером міста. Головний момент благодійного балу – вальс. Завершився вечір яскравим фаєр-шоу. Ігор Кононенко, Владислав Талалай. Цей день. Такими були новини вівторка. У студії працювала Юлія Вітряк. Зустрінемося завтра у цій же порі на телеканалі «Рудана». Бережіть себе.